Є в нашій студії народний депутат України Віктор Чумак. Я вітаю вас в нашій студії. З вами якраз і поговоримо про детальні питання, які розглядатимуться цього тижня, і зрештою загалом про роботу парламенту. Якщо говорити саме про роботу парламенту, про її ефективність і якість, про яку так довго розповідав і наголошував голова Верховної Ради на Погоджувальній Раді в понеділок, зрештою, ефективний процес, як ми можемо налагодити, і наскільки сьогодні уже депутати знайшли от той компроміс і от те спільне бачення щодо роботи протягом цього тижня? Ефективний процес роботи Верховної Ради залежить в більшій мірі від одної людини, від голови Верховної Ради України. Проблема в тому, що просто треба дуже чітко дотримуватися регламенту. Тоді жодних проблем не буде. Тоді буде Рада працювати і ефективно, і швидко, і правильно. Коли не будуть вставлятися закони такі, братися, які не знаходяться в порядку денному на розгляді, вставлятися тоді, коли Рада взагалі не знає, за що воно працює. Коли чітко будуть знати порядок проходження і порядок розгляду питань, тоді, я думаю, що процес буде абсолютно ефективним. Мова йде навіть не про політичний, організаційний процес і моменти, які пов'язані саме з забезпеченням законотворчого процесу. Це все є складовими, розумієте? Це все є складовими. Політичний процес є складовою роботи парламенту. Але, по суті, по великому рахунку, вся правильна робота Верховної Ради, вона залежить чітко від дотримання регламенту. Дотримується регламент, немає жодних проблем. Якщо все розглядається в порядку регламенту, якщо всі проекти законів розглядаються в порядку регламенту, якщо заяви робляться в порядку регламенту, якщо засідання ведеться в порядку регламенту, жодних проблем тоді немає. А ви вважаєте, що є зараз якісь проблеми з цим? І от ті політичні різні заяви звучать? Розумію, і різні... Це не я вважаю, це, в принципі, вважає все суспільство, те, що ми так розглядали закони в попередній сесії, що їх розглядати не можна, розумієте? Ситуація в тому, що їх так не можна розглядати закони, як пекти пиріжки. Суспільство повинно знати, про що закони, для чого вони розглядаються. От, ну, недаром же в регламенті передбачено, що розгляд законів у спрощеному порядку, да, там, це виняткова процедура, а не загальна. Да? Щоб загально, вони в загальному порядку повинні розглядатися за повною процедурою. А спрощена процедура розгляду закону – це винятковий випадок, коли можна розглядати невеличкі закони. А великі закони повинні розглядатися за повною процедурою. Тоді не буде крику, не буде шуму, тоді всі будуть знати, за що голосується. Але тут мають ефективно працювати і комітети парламенту, оскільки мова йде про те, що потрібно налагодити відповідний процес і консенсусне голосування, тобто знаходити 226 на етапі підготовки документів. Тут ще велика проблема. Тут проблема велика, що ми маємо дуже багато потік законодавчих актів, з яких, в принципі, 80% просто не доходить навіть до залу. Або 70% не доходить навіть до залу. Їх просто не розглядають. Вони висять, їх так не розглядають одну сесію, другу сесію, третю сесію не розглядають. Чому? Тому що ці законопроекти не мають підтримки вже на момент їх написання. Тому якщо ми просто налагодимо процедуру про те, що повинні братися до розгляду закони, дуже важливі, правильні закони, але які мають серйозну підтримку на момент їх написання і на момент їх оголошення. Хто це має визначати? Ну, є така пропозиція, щоб це визначав, знову ж таки, регламент, закон, що повинні розглядатися закони, або, скажімо, право законодавчої ініціативи повинні мати фракції, комітети, а також парламентарі, але в кількості не менше, ніж половина найменшої фракції. Ну, тоді це буде закон, або, скажімо, проєкт, який буде мати підтримку ще на момент його, скажімо так, концептуального опрацювання. Тоді це буде важливо. Віктор Васильович, нас залишається не так багато часу. Хотілося поговорити про антикорупційне законодавство, зокрема про закон, який стоїть в порядку денному вівторок. Це зміни до закону про державні закупівлі. Як змінюється ця система і наскільки ми наближуємося до європейських стандартів? Та ми і так недалеко від європейських стандартів, але ми все-таки хочемо зробити це за краще. Тому оцей закон 2087А, друге читання, який подається, він опрацьовується практично другу сесію. Він практично робить відкритими, більш відкритими, більш прозорими тендерними процедурами. Можна дивитися, можна зрівнювати цінові пропозиції, розумієте, знижується порог там закупівель на певні роботи, товари, послуги при певних умовах. Тобто це закон, який, в принципі, направлений на більш прозоре здійснення державних закупівель. В частині контролю громадськості за цінами, в частині контролю за процедурами проведення самої тендерної закупівлі. Тобто буде інформація ця розміщена, да, доступна, і можна буде простежити, хто заявився на ці державні... Абсолютно точно, і за якою ціною, які ціни конкурентні, які не конкурентні. І чому обрано саме того або іншого. Саме того, чи іншого.
переможця. Досить коротко. Важливим і, напевно, найбільш обговорюваним останнім часом є питання обрання антикорупційного прокурора і питання щодо з агентством антикорупційним. Що з цим? Оскільки от... Саме на цьому тижні вже про це заявлялося не один раз. Про це заявилося, що з жовтня місяця повинно почати працювати Національне антикорупційне бюро. Для того, щоб воно запрацювало, повинен бути обраний антикорупційний прокурор. Для того, щоб обрати антикорупційного прокурора, Верховна Рада повинна делегувати 7 представників комісію по обранню антикорупційного прокурора. 4 представники делегуються від Генеральної прокуратури, 7 від Верховної Ради. Список таких людей є. Тобто не 7, їх там більше, але це є список, який, в принципі, можна рейтинговим голосуванням визначити тих 7 людей, які будуть працювати в цій комісії. Друге питання, це знову ж таки, зараз працює комісія з обрання 5 осіб в Національне агентство по запобіганню, протидії запобіганню корупції. Там, в принципі, вже визначена склад комісії, там не вистачає тільки представника від парламенту. Хоча комісія вже працює, вона правомочна, але представник від парламенту повинен бути. Громадськість висунула від, ну, скажімо так, комітет, верніше, з протидії корупції, висунув пана Сущенка, який запропонований громадськістю в цю комісію. Я думаю, що на цьому тижні ми будемо теж голосувати за цю кандидатуру. Зрештою, ми працюємо в прямому ефірі, часу у нас майже не залишається, тому я вам дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нас перед початком пленарного засідання. Бажаю вам успіху і плідної роботи в сесійній залі.